Напевне, кожен із нас хоча б раз в житті чув повідомлення про зникнення людини, яка страждає хворобою Альцгеймера, або повідомлення, що знайдена людина, яка втратила пам'ять. Кожен із нас хоча б раз в житті був свідком, коли непритомну людину помилково приймали за особу в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння і проходили повз неї. Або свідком, коли людина втрачала свідомість і не могла повідомити про свою хворобу. І саме в силу цих обставин людині не було надано вчасну допомогу, а іноді кожна хвилина вартою людського життя. У всьому світі стоїть питання екстреної ідентифікації людей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Ідентифікаційний браслет – це можливість повідомити оточуючим про свою проблему і попросити про допомогу в критичний момент. Браслети необхідні всім, хто тяжко хворий. При цьому хвороба проявляється раптовими нападами, а від своєчасної допомоги залежить життя людини. В ідентифікаційному браслеті використовується мітка у вигляді QR-коду. Інформація, яка може бути збережена в QR-коді, не обмежена. Це може бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса проживання, контакти родичів, наявність хвороб тощо. Інформація може бути занесена безпосередньо самою людиною або за проханням людини, його родичам, соціальним працівником. Інформацію, що міститься в ідентифікаційному браслеті, в екстреній ситуації можуть переглянути медичні працівники та працівники поліції, що забезпечить надання своєчасної допомоги. Для цього необхідно лише навести смартфон на QR-код, що міститься на браслеті, і одразу інформація про власника браслету стане доступною.